Послухайте, якщо зорі запалюють, значить, це дуже потрібно комусь. Значить, хтось хоче, щоб вони світили. Значить, хтось називає перлинами цю грузь. І, надриваючись, крізь південну пилюгу біжить щосили, вривається до Бога, боїться, що вже пізно, плаче, цілує Богові жила в руку, просить, щоб обов'язково зійшла зірка ясна, клянеться, що не стерпить беззоряну муку. А потім ходить тривожний посеред неба, каже комусь: тепер тобі вже добре, тьми глибина не страшна. Послухайте, якщо зорі запалюють, значить, є в цьому на світі потреба. Значить, це необхідно, щоб кожного вечора над дахами спалахувала зірка, бодай одна.